Ранкове вітання усім глядачам. Ми розпочинаємо новини на телеканалі Віта. Середа була багата на такі події. Лежала шина, не палала під Вінницькою прокуратурою. Кайдашева сім'я, версія Бохоницька. Квітне та пахне паркова черепаха. Україна почала процедуру офіційного виходу із СНД. Адже співдружність і незалежність держав-союзниць уже не та. Про це заявив заступник міністра закордонних справ Данило Лубківський. Він назвав Союз неефективним та недієвим, ба більше абсолютно пасивним у позиції в момент російської агресії у бік України. Усі потрібні для відокремлення документи уже готові та передані до Верховної Ради. Нагадаємо, про вихід з СНД вперше заговорили у березні цього року під час кримської окупації. Ну а вінницькі майданівці знову пікетували прокуратуру. Вимагали відставки обласного прокурора В'ячеслава Соколова. Мовляв, за два місяці, що він при посаді, руху по справах, на які нарікали активісти, немає. Докладніше із місця події Ірина Дідух. До стін прокуратури пікетувальники прийшли не з пустими руками. Принесли поминальний вінок, розгорнули транспаранти, притягли навіть спалену автівку. Все, щоб нагадати посадовцям, Майдан тримає руку на пульсі. Наша єдина основна вимога – це відставка нині діючого прокурора Вінницької області Соколова. В зв'язку з тим, що він працює вже на посту прокурора близько двох місяців, за ці два місяці не було порушено жодної кримінальної справи ні по суддях, ні по тих лікарях, які були звільнені, проти них були порушені кримінальні справи. Всі заяви, які подавалися до прокуратури, були оформлені як звернення, що є зовсім великою різницею, не були внесені до єдиного реєстру. На знак свого протесту планували спалити і опудало безчинства влади. На місце одразу ж виїхали рятувальники. Проте підпалу завадили правоохоронці. Це символічно опудало зла України. Корупції, брехні, підкупа, шахрайства, хабарництва. А в прокуратурі сидять ті люди, які поставлені ще за царювання Януковича, і які до цієї пори тут сидять, і вони покривають оце все зло. Прокурор області від мітингувальників не ховався. Вийшов і спробував поговорити. Хотів пояснити, як працює державна машина. От тільки слухати посадовця ніхто не прагнув. Сьогодні триває розслідування кримінального провадження за фактом відправки тітушок організації виїздів на Київ. Виконано цілий ряд слідчих дій, великий об'єм роботи, оскільки в цьому процесі задіяні практично всі райони. Досліджуються обставини справи, встановлюються особи, вивчаються і встановлюється перелік суб'єктів-перевізників, з'ясовуються обставини. З мітингувальниками В'ячеслав Соколов провів майже дві години, але компромісу так і не дійшли. Я не бачу підстав писати заяву, якщо така вимога буде поставлена мені у відповідному порядку керівництвом Генеральної прокуратури, оскільки якщо я неналежно організовую роботу, ну, я не буду заперечувати. Але повірте, що я сьогодні роблю все для того, щоб прокуратура Вінниччини працювала на людей і для людей. Але передбачені законом процедури пікетувальники трактують по-своєму. Вимагають негайних рішень, інакше обіцяють діяти за власним сценарієм. Яку роль у ньому відіграють автомобільні шини, що поскладали під прокуратурою, не пояснюють. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Вінницьких люстраторів підтримали у Києві. Після того, як в області звільнили головних лікарів, міністр охорони здоров'я Олег Мусій у своєму блозі написав: «Це практика, яку будемо застосовувати по всіх регіонах». Підбадьорені схвальною оцінкою міністра, люстратори Вінниччини організували зустрічі з громадськими організаціями. Обіцяли, на неї приїде навіть голова люстраційного комітету України Єгор Соболєв. Але вже в залі облради повідомили – той захворів. Координатор люстраційного комітету Вінниччини Анатолій Банак запропонував активістам зібратися пізніше, а в інтерв'ю нашому телеканалу визнав, крім ініціативи громади, нинішній процес очистки владних рядів жодним законом не підкріплений. Три проекти наразі знаходяться у Верховній Раді. До того ж, Анатолій Банак не приховує гарантій того, що на люстрації сьогодні не спекулюють, немає.
тільки громадський тиск. Оце єдиний спокійний законний метод люстрації, яка може відбутися на сьогодні. Я хочу нагадати, термін люстрація означає очищення. Очищення. От яким ми громадським способом зможемо провести це очищення влади на своєму рівні, от таким воно і буде, тому що поки що, на жаль, влада в особі депутатів Верховної Ради поклали оцих три законопроекти під, Верховної Ради під сукно. Все. Дякую, що ви з нами. Ми продовжуємо випуск. Поговоримо про таке. Дороги не в асфальт, а в реформу. Гори і море, але не кримські. Час міняти окуляри рожеві на дієві. А от у Бохониках своя війна. Там люди землю відстоювали. По 8 соток мали отримати 99 мешканців села. Та не сталося, як гадалося. Сільська рада знайшла інших власників. І чомусь серед них опинилися як не кум, то сват тамтешних депутатів. Людей обурило таке зловживання та панібратство у земельних питаннях, тож вони прийшли на сесію. Що з того вийшло, знає Лариса Бондар. Через цю ділянку землі у Бухониках пересварилося пів села. Наприкінці минулого року її вирішили роздати людям під будівництво. По 8 соток мали отримати 99 господарів. Шматки ласі на самому в'їзді до села, що в 9 кілометрах від Вінниці. Те, як розподілила ділянки селищна рада, місцевих жителів обурило. Депутати пополучали, подавали своїм дітям, своїм внукам, своїм рідним і близьким, а я за 30 років я не отримала соточного. Люди кажуть, землю отримали рідні кожного з 18 сільських депутатів та чужинці. Тепер громада вимагає скасування рішення сільради. Для цього люди і прийшли на сесію. Скасування! Скасування! Що заявили нам депутати, що вони не знають майже 40 чоловік у тому списку? Добре, вони знають. Через те громада заявляє їм прохання таке, так як ви приймали рішення, як ви розказували нам, сліпу і не знаєте, хто ті особи. Тому видали земельні ділянки, просимо, скасуйте і давайте розглянемо це прозоро. Під тиском громади секретарю доводиться ініціювати появу скандального питання у порядку денному. Прошу депутатів проголосувати. Хто за таку пропозицію, щоб включити до порядку денного? Все, ну це буде без кінця. Як мені поступати? Лише з другої спроби депутати Бухоників погодились говорити про землю, але наполягали на своєму. Ділянки виділяли на законних підставах. Мовляв, згідно Конституції, право на сотки має кожен громадянин України, а не лише місцеві селяни. Щоправда, була у депутатів і інша мотивація. Чому не хочуть відміняти рішення? Частина актів виготовлено, да? І зараз ми проголосуємо. Задовольнимо цих людей і потім судимося з другими людьми. Після двох годин суперечок на голосування поставили чотири пропозиції: виключити зі списку землевласників чужинців, скасувати рішення ради, довірити суду чи спеціальній комісії розв'язання проблеми. Відмінити рішення сільської ради від 19 листопада 2013 року про надання дозволу на виготовлення проекту по виділенню земельних ділянок. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Один. Якщо ви зараз не скасуєте рішення своєї сесії, нас люди не бачите, як ми завтра блокуємо, частина народу блокує сільську раду. Частина народу виходить, блокує трасу. Ми будемо ходити по пішохідному переходу взад і вперед. В нас буде і прокурор, і судді, і всі будуть. За 4 години бурхливого протистояння депутати сільради все ж таки здалися. Проголосували за відміну свого ж рішення. Скандальні ділянки тепер розподілятиме спеціальна комісія. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта».
Деруть як з липки. Ставки за кредитами в деяких українських банках перевалили за 50% річних. Інші взагалі перестали їх видавати. Усе через нестабільну ситуацію в державі. При цьому фінустанови посилили вимоги до позичальників, прискіпливо перевіряють їх кредитну історію, суми позик зменшили та й терміни повернення скоротили. Експерти констатують, цьогоріч кредитний ринок, скоріш за все, так і не оговтається. Про його стабілізацію засвідчить лише падіння відсотків по депозитах. Хоча б до 15 річних проти теперішніх в середньому 20-25. Тим часом уряд хоче перевести доларові кредити в гривневі за курсом 8,08. В першу чергу це стосуватиметься тих, хто має іпотеку. До Ради уже подали відповідний законопроект. Він дозволяє позичальникові письмово вимагати від банку перерахувати валютний кредит у гривню. При цьому не надає фінустанові права на відмову. Переоформлення договору обіцяють безкоштовне. Європейській Україні європейські дороги. Укравтодор планує повністю змінити модель утримання автошляхів. Про це повідомив його голова Олександр Малін. Після децентралізації влади за дороги місцевого значення відповідатиме влада в регіонах. А відповідно й гроші на їх ремонт залишатимуть громада. В комунальну власність обласних, районних і сільських рад планують передати до 130 тисяч кілометрів доріг із 170 тисяч існуючих. Укравтодор займатиметься виключно автошляхами державного значення. Тим часом шляховики вже нагадують водіям вантажівок про сезонне обмеження. Із 1 червня їм заборонять в день їздити дорогами загального користування. Це стосується машин, вага яких понад 24 тонни. Про це повідомляють в Укравтодорі. У Вінницькій державтоінспекції про нововведення чули, проте вказівок зверху поки що не отримували. За словами Володимира Мотичка, начальника відділу профілактики, таке рішення обумовлене спекою. Розігрітий асфальт під значною вагою деформується, на ньому утворюються хвилі, вибоїни та ями. Зрештою, щороку на латання доріг з бюджету витрачають до 2 мільярдів гривень. Новий розклад руху для вантажівок діятиме по всій Україні. В день авто відпочиватимуть на стоянках, а вантажі доставлятимуть виключно вночі. Курортний сезон стартував, та вінничани відпочивати не поспішають. Одні не визначились коли, ну а другі – за що та де. Але при цьому люди демонструють небияку одностайність, до Криму цьогоріч таки не поїдуть. Альтернативу узбережжю півострова разом із вінничанами шукала й наша репортерка Оксана Святенко. По-літньому яскраве сонце нагадує – сезон відпусток не за горами. Вінничани зізнаються, уже задумуються, куди ж податись на відпочинок. З місцем визначитись непросто. Та от куди точно не поїдуть, знають усі. Крим не розглядає однозначно. Це вже було чересчур. В Крим, ну, якось зараз така ситуація, що не хочеться туди їхати. В Крим, мабуть, не поїдемо. Чому? Не знаю. Ну, якщо, я думаю, якщо ще одному, то, але якщо сімейний відпочинок з дітьми, то навряд чи. Така ситуація прогнозована, каже заступник начальника відділу у справах молоді і туризму міської ради Віктор Мазурик. Уже на травневі свята було видно, українці до Криму не поспішають. За офіційними даними, півострів втратив до 3 мільйонів туристів з материка. Звичайно, що є де відпочити і в Україні, і за кордоном. Це, звичайно, ті самі Карпати, це, звичайно, те саме море, але вже Миколаївська, Одеська область, Херсонська область, це, звичайно, те саме Азовське море. Ну і відповідно, що пропонується для відпочинку стандартні країни, такі як Турція, такі як Болгарія, Чорногорія, які достатньо знаходяться в тому ціновому полі, яка доступна для вінничан і для українців взагалі. Відпочивальники цьогоріч не надто активні, підмічає і менеджер туристичного агентства Олексій Гошта. Ті ж, хто звертається, здебільшого розглядають закордонні тури. За путівкою до Криму, на відміну від минулих сезонів, не звернувся жоден вінничанин. Як альтернатива Болгарія вийшла, місто Криму. Тобто по ціні намного, можливо, навіть буде доступніше. Єдиний нюанс – віза, дополнительна доплата, але стоїмость візи – 35 євро, але відкриття достатньо просте, тобто ніяких особливих документів не проситься. Продовжують заманювати українських туристів і турецькі оператори. І візи не потрібно, і на тури пропонують знижки. А незабаром на турецькі курорти вінничанам ще й добратись стане простіше. Вже з наступного місяця запрацює прямий рейс Вінниця-Анталія. 2,5 години і на морі. 100% 7 червня о 12:30
З Вінниці вилітає перший чартерний рейс на Анталію. Залежно від кількості бажаючих, від кількості потенційних пасажирів, він може збільшувати частоту не раз на тиждень, а, наприклад, там два, щоб могли полетіти там не тільки на 7 днів, 7-14, а щоб було 10 днів, там 9-11, як буде получатися. За двоїх з перельотом, з проживанням, з трансфером, на питанні все включено, $789. Тобто це навіть ніж, ніж з Києва. Предлагаються ціни. Комфортний переліт в аеропорту гарантують. Його здійснюватиме сучасний літак Аеробус 320. Конкретно пасажировместимость данного самолета 180 мест. По надежности самолет один из лучших в мире. В принципе, ну, если технические подробности рассказать, то это один из немногих самолетов, который при отказе одного двигателя позволяет садиться в автомате по третьей категории, это практически в тумане. Всупереч зростанню долара, депресивним настроям та нестабільній ситуації в країні, спеціалісти з мандрівок сподіваються, туристичний сезон в Україні таки відбудеться. Мовляв, президента обрали, можна і розслабитися. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Та коли для тіла сонячні промені – засмага, то для очей – небезпека. На захисті дзеркала душі – окуляри. Сьогодні їх у продажу хоч греблю гати. Одна – інколи замість користі маємо шкоду. Як знайти якісні окуляри, досліджувала наша Олена Гук. Головне, аби костюмчик сидів. Основне правило підбору сонцезахисних окулярів – вони мають сидіти строго по контуру брів і в жодному разі не закривати їх. Якщо окуляри сидять нижче, чим потрібно, ультрафіолетове проміння і прямий видимий сонячний промінь попадає прямо на зіницю ока. А чуть-чуть затемнена лінза дає тінь, відповідно зрачок розширюється. І тоді більше ультрафіолету попадає в центр ока. Тож до вибору захисту від сонця медики рекомендують підходити серйозно. Неправильно підібрані лінзи псують зір. Основне правило – в окулярах має бути комфортно. Тож перед тим, як їх купувати, треба випробувати на сонці. Є світлочутливі очі в людей, і вони можуть не переносити, наприклад, коричневу лінзу. Тому що коричнева лінза створює додаткову яркість. Більш чутливі до ультрафіолету – люди зі світлими очима. Їм бажано використовувати сірі лінзи. Так комфортніше дзеркало їхньої душі. Для чоловіків – свої правила. Чоловікам краще підбирати сіру і зелену лінзочку, тому що в них є рецептори в оці, які краще сприймають такий колір. Їм комфортніше. І також багато чоловіків водять машину, да, вони водії. І якщо брати коричневий колір, він робить весь світ в яркому світлі. Також от, світлофори, да, все передається в іншому тоні. Тому, можливо, не всі сприймають правильно цей колір коричневі лінзи. Велике значення має і товщина лінзи. У неякісних та дешевих окулярах вона, як правило, тонка. При нагріванні на сонці вони можуть деформуватися і спотворювати зображення. Як наслідок, очі швидко втомлюються і починають боліти. Тож перше, на що фахівці радять звертати увагу – це ступень захисту. Їх існує 4. Одиничка, да, для пасмурної погоди. Можна сказати, навіть коли сонця немає на вулиці, ви можете спокійно в них ходити і вам буде комфортно. Двоєчка – це вже коли сонечко проблискує через хмари, тобто, відповідно, другий. Третій ступень – це він самий комфортний, ви користуєтеся ним в сонячну ярку погоду. І четвертий ступінь захисту – затемнення лінзи, можна сказати, це використовують, коли люди подорожують по горах. Скло чи пластик – неважливо. Головне, аби лінзи мали спеціальне покриття. Зупинятися спеціалісти радять на сонцезахисних окулярах ціною не нижчою за 400 гривень. Якщо правильно за ними доглядати, вони прослугують років 5. Окуляри бажано знімати, одягати двома руками. Зняли і оділи двома ручками. Не носити на голові і бажано зберігати в футлярі. Тетяна Зубич в окулярах знавець. Певна, люди в останню чергу звертають увагу на якість. Головне, аби модно. Молодь більше звертає на капельки, якби от такого плану. От такі в металі, особливо от такі хамільйончики. Більш старші люди віку, більш класику предпочитають. Смаки різні, якби молодь не дивиться на ціну, не звертає уваги. Вони більше дивляться, щоб по стилю підходило. Дуже часто, що одівають на голову як обруч.
і дивляться, чи держать волоси. Не помилитися із вибором окулярів допоможе сертифікат. У ньому виробник гарантує якість свого товару. Якщо ж вміст гаманця не дозволяє купити надійний захист від сонця, краще вже обходитись зовсім без нього, кажуть спеціалісти. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Черепаха прокинулася після зимової сплячки. Таку клумбу ще торік сварили працівники Зеленбуду, трудилися над конструкцією понад півроку. Холоди квіткова черепаха перенесла стійко, кажуть зеленбудівці, зимувала під спеціальною плівкою. Сьогодні її металевий каркас заповнюють ґрунтом і висаджують квіти. Навколо роблять голубе озеро та сірі хвилі, аби було схоже, як тортила виходить з води. На композицію піде 20 сортів декоративних рослин. Довжина квіткової клумби трохи більше за 4 метри, висота майже 2. Поливатимуть її щодня до світанку і після смерканку не менше як 9 кубами води. Цвісти оригінальна композиція буде аж до холодів цього року. У черепахи навіть новий імідж. Їй причепили капелюшок та змінили зачіску. Це теж посадматеріал такий, який стрижеться. Ми його потім стрижемо, вона відростає, ми його вистрігаємо. Ну так, як парикмахер, робимо прическу. Ось такі події маємо на день сьогоднішній. Слідкуйте за подіями міста на сайті, адреса якого зараз з'явиться на ваших екранах. І я хочу нагадати, що «Віта» – то живий телеканал нашого міста. Щодня о 19-й говоримо лише про актуальне, наприклад, вже за мить про погоду на четвер. 29 травня у Вінниці буде хмарно з проясненнями. Місцями короткочасний дощ, місцями гроза із градом. Поривчастий вітер до 15-20 метрів за секунду південно-західного напрямку. Втім, буде тепло вночі 12-17 вище нуля, вдень 22-27.